ранку усім, хто зараз дивиться телеканал Еверест. На дворі весна, і хоча погода не дуже весняна, та привід для гарного настрою все ж таки є. Ми продовжуємо дарувати цінні призи. Третій тиждень поспіль ми роздаємо подарунки абонентам Еверест, які грають в нашу родинну гру «Сімейне лото». І сьогодні вже традиційно розігруємо роутер-пристрій для перегляду цифрового телебачення та телевізор. Але спочатку подивимось, як отримували свої подарунки переможці минулого тижня. Цього разу активними були дівчата. Отож, міні-сюжет про це. Олено, вигравали щонебудь в житті взагалі? Ні. Це перший раз. Так. Я вас вітаю з першою перемогою. Дякую. Грайте ще, обов'язково Дякую. Фортуна піде на вашу сторону. Дарино, це ваш кам-модуль. Скажіть, як взагалі вам грати в сімейне лото? Весело. Дуже сподобалось, дуже весело. Всім рекомендуємо грати і вигравати. Скажіть, а ви сама грали чи збирались в колі родини? Так вийшло, що на минулому тижні мій чоловік виграв роутер на один абонентський номер, а я виграла для мами на свій абонентський номер. О, то ви взагалі щасливчики. Вітаю вас. Дякую. Світлано, вітаю вас з перемогою. Спасибо. Оберіть ваш телевізор. Спасибо. Я вітаю вас, це така незначна перемога порівняно з тим, що у вас, я знаю, недавно... Да, народився синочок. Народився синочок. Як назвали? Володя. Хай росте вам здоров'я. Спасибо вітаю большое. Вас з перемогою. Спасибо. Як бачите, все чесно. Варто лише придбати лотерейні білети та у неділю об 11:00 увімкнути телеканал Еверест та уважно слідкувати за ходом гри. Нагадаємо правила. Кожнісінькому абоненту Еверест щомісяця автоматично нараховуються бонуси, які можна обміняти на ось такі лотерейні білети. Замовляйте необхідну кількість білетів на сайті everrock.vn.ua чи в інформаційних центрах, адреси яких ви бачите зараз на екрані. З собою потрібно мати лише паспорт чи інший документ, що засвідчує особу. Гра «Сімейне лото» проходить у декілька турів, кожен з яких може принести цінний приз. Також кожен гравець може зірвати джекпот чи виграти у суперфіналі. В першому турі перемогу здобувають учасники, які першими закреслять всі 5 чисел однієї горизонталі – верхньої або нижньої картки. В другому – той, хто першим закреслить усі 15 чисел однієї картки – верхньої або нижньої. В третьому та наступних турах перемагають учасники, які першими закреслять всі 30 чисел обох карток. Зірвати джекпот може лише той учасник, хто перший закреслить всі 15 чисел верхньої або нижньої картки протягом перших 15 ходів. У суперфіналі, у розіграші головного призу, якого саме ми розповімо у наступних програмах, візьмуть участь власники білетів, які не виграли у попередніх тиражах. Тому зберігайте білети до суперфіналу. І, можливо, удача буде саме на вашому боці. Адже програшних номерів не буває. Нагадаю, грати в сімейне лото можуть лише абоненти Еверест. Інформацію про кількість накопичених бонусів ви можете знайти на сайті Everest.vn.ua у розділі «Кабінет». Ну що ж, сідайтесь зручно біля своїх телевізорів та не перемикайтесь, адже ми розпочинаємо перший тур. В ньому перемагають учасники, які першими закреслять одну горизонталь верхньої чи нижньої картки. Отже, я розмішую діжечки в лототроні. І перший номер, 60. Наступне число – 89. Наступна цифра – 38. Будьте пильними, ми шукаємо майбутнього власника роутера. Цікаво, хто ж вже наступної неділі буде насолоджуватися перевагами Wi-Fi в себе вдома і, звичайно ж, якісним інтернетом від Еверест. Номер 41. Цифра 67. Наступний номер – номер 26. До речі, чим більше білетів ви обміняєте, тим більше у вас шансів отримати цінний приз. Тому підключайте до гри всю родину. Разом і цікавіше, і веселіше. Номер 62. Наступне число – 10. Наступний номер – 39.
наступний номер 87. Номер 70. Наступне число 44. Номер 64. Номер 40. Наступний номер 78. Номер 2. Ура! Щойно ми почули сигнал, і він свідчить про те, що власника роутера знайдено. Сьогодні він один. Щиро вітаємо з перемогою. Номер виграшного білету ми виведемо на екран прямо зараз. Тому перевірте свої номери лотерейних білетів. У 2011 році француз виграв вдруге в лотерею 3 мільйони доларів. Чоловік забажав залишитись невідомим, аби забезпечити спадок своїм дітям. Організатори лотереї підрахували, що шанси гравця вгадати перші 6 цифр, щоб зірвати банк, складають 19 мільйонів до одного. При цьому шанси одного гравця зробити це вдруге складають 363 мільярда до одного. Ніколи не опускайте руки, грайте та вигравайте. В житті все можливо. А ми розпочинаємо другий тур. В ньому ви можете виграти комплект для перегляду цифрового телебачення, якщо ж, звичайно, першими закреслити всі 15 чисел однієї картки верхнього чи нижнього поля вашого лотерейного білету. Я знову розмішую лототрон і дістаю діжечко з номером... Номером 4. Наступна цифра 16. Хто стане наступним щасливчиком? Наступний номер 77. Наступна цифра 22. Слідкуйте пильно за кожним номером, і, можливо, саме ви наступної неділі будете дивитись нашу програму не через аналогове телебачення, а в суперякості. Номер 49. Наступна виграшна цифра 7. Номер 52. Номер 53. Будьте з нами, адже шансів стати сьогоднішнім переможцем у кожного з вас величезні. Номер 80. Номер 9. Крапочка внизу. Номер 57. Наступна цифра 48. На відміну від загальнонаціональних лотерей, ми граємо лише у Вінниці. Тому хто, як не ви, можете стати володарем комплекту для перегляду цифрового телебачення? Чи телевізора, або бабільці зірвете джекпот? Номер 28. Наступна цифра 51. Наступний номер 71. Наступний номер 61. Боротьба розігрується не на жарт, а цінний приз вже чекає на вас. Номер 31. Наступний номер 56. Наступний номер 35.
номер 19. Я мішаю лототрон. Наступна цифра. Цифра 5. Номер 45. Номер 66. Номер 12. Номер 84. Номер 75. Колись ми почуємо цей сигнал, то те, що є переможець. Номер 63. Наступне число 14. Номер 68. Наступна цифра 47. Номер 18. Номер 85. Надзвичайно довгий цей другий тур. Номер 17. Номер 25. Номер 86. Наступний номер 65. Номер 73. Номер 13. Щасливе число. Наступний номер 88. Номер 69. Діжечок меншає, а переможця немає. Номер 54. Тридцять чотири. Номер 46. Номер 21. І номер 55. Номер 6. Крапочка внизу. Щойно мені підказали, що в нас є переможець. І він один. Раді вітати вас. Чекаємо наступного тижня у нас у студії. Номер щасливого білета ви бачите на екрані. Тому перевірте як слід, може це саме ви. Сімейне лото – родинна гра, тому замовляйте білети в нас на сайті для всіх членів сім'ї, аби не лише разом грати, а мати більше шансів на виграш. А ми переходимо до наступного туру. І зараз вам потрібно закреслити 30 чисел обох карток. Хто перший це зробить, отримає телевізор. Я починаю розмішувати діжечки в лототроні. І увага, перше число 74.
Наступний номер 37. Пристрасті розгораються. Не на жарт, адже ми розіграємо телевізор. Номер 27. Кому ж дістанеться, як кажуть в народі, цей ящик, по якому люблять усі дивитися свої улюблені фільми чи телепрограми? Номер 8. Їжечок в лототроні менше, а шансів виграти телевізор стає більше. Номер 72. Номер 58. Якщо сьогодні ви не виграли роутер чи пристрій для цифрового телебачення, не розчаровуйтесь, бо, можливо, саме на вас чекає телевізор. Номер 81. Наступний номер – номер 15. Наступне число – 76. І я мішаю. Номер 79. Номер 59. Наступне число – 24. Номер 90. Стоп, гра! Боротьба за телевізор завершена. Його власник у Вінниці вже знайшовся. Він став вінничанин, який закреслив всі 30 чисел обох карток. А номер виграшного білета ви вже бачите на екрані. Якщо ж телевізор виграти сьогодні вам не пощастило, не засмучуйтесь. Можливо, вам пощастить під час наступного тиражу. А прямо зараз ми розіграємо лотерейні білети на наступний тиждень. Їх власниками стануть ті, хто першими з цього моменту закреслюватимуть по 30 чисел обох карток. І я дістаю перший номер. Отже, номер 33. Номер 29. Номер 3. Наступне число 1. Номер 82. Номер 42. Номер 23. Наступне число 30. Номер 83. Номер 11. Я дістала останній номер і на сьогодні це все. Номери виграшних білетів ви ще раз можете перевірити по закінченню нашої програми. Дізнатись, як отримати свій приз, ви зможете у нас на сайті. Переможців сьогоднішнього тиражу ви побачите наступної неділі об 11:00 в нашій програмі. Обмінювати накопичені бонуси на лотерейні білети на наступний тираж ви можете протягом тижня аж до п'ятниці до 12:00 години ночі. Грайте разом з нами щонеділі і удача точно буде на вашому боці. Нагадаю, якщо сьогодні ви не виграли, причин для смутку немає. Адже білети, що не виграли, можуть стати в нагоді вам у суперфіналі. Тому бережіть їх, як зіницю ока. І, можливо, ви станете власником головного призу. Чекаю на вас наступної неділі об 11:00 на каналі Еверест. З вами була я, Софія Левківська, та команда Еверест. У нас чесна гра, будьте з нами. До побачення!
покращить.